не знаю, як поступити в цій ситуації. Бажає отримати якісь дивіденди, гроші від виробництва, жорстокого виробництва, яке забруднює нашу планету. Даний перформанс показує, що Міністерство аграрної політики закриває очі на те, що щорічно буде вбиватися більше багатьох, на кожній фабриці буде вбиватися більше 2 мільйона норок, лисиць і інших тварин, які виробляють за допомогою яких запалять пудро. Наразі ми зібралися тут, щоб продемонструвати наше категоричне «ні» розвитку сировинної промисловості в Україні. Через те, що Міністерство аграрної політики нещодавно вивісило на своєму сайті бажання розвивати хутрову промисловість в Україні, що загрожує екологічному стану земель, де вони це будуть проводити. Що Міністерство аграрної політики бажає розвивати хутряну промисловість, яка в світі закривається. Ніхто не носить хутро, в Європі це не модно. Це вже мовитон, якщо тебе побачать, тебе просто засміють, ніхто не буде з тобою спілкуватися.